Підрозділи, які нищать загарбника на передовій, використовують кожну можливість, щоб вдосконалювати свої навички володіння зброєю. Сьогодні тут працюють на кількох учбових місцях. Стріляють з гранатометів, мінометів, стрілецької зброї. Відпрацьовують навички з тактики. За 9 років війни змінилася і тактика ведення бою, і зброя, що її використовують наші захисники. Зараз на вагу золота дані аеророзвідки. Майже кожен командир підрозділу отримує інформацію на планшет зі встановленою автоматизованою системою управління «Кропива». Напрямок на стрільби по Кропиві – це дуже-дуже цінно. Це касається не тільки от 82-го, а також саме працюють наші СПГ-9, дрон – це глаза. А це глаза – це точність. А точність – ну це менший розход боєприпасів на ворога з максимальним ефектом. В умовах війни, наче вдруге, народився на світ протитанковий гранатомет СПГ-9. Українські бійці привчилися стріляти з нього уламково-фугасними гранатами ще й із закритих вогневих позицій. Враховуючи крапиву, одразу працюємо максимум другий-третій постріл, тобто для попадання в ціль. Мені здається, він навіть точніше останній раз був, ніж 120-й міномет, тому що ми працювали разом з 120-м по цілі. І ми швидше по ній попали, чим 120-й. Вмінню виживати і нищити ворога в умовах сучасного бою наших воїнів навчають досвідчені інструктори. Станіслав до повномасштабного вторгнення працював у Португалії та після оголошення воєнного стану повернувся в Україну. Зараз воює в одному з підрозділів морської піхоти та ділиться знаннями з побратимами. Трошки власного досвіду, трошки теорії вкладаю в них з Великобританії, чому там нас фахівці вчили, інструктора. Стараємося розказати, передати, бо теорія, от, практики відрізняється. От, ми компонуємо і стараємося передати це все хлопцям на полігоні, бо це наша війна. Кожне тренування має важливе стратегічне значення, наголошують наші бійці. Адже що ефективніше працюватимуть підрозділи, що вправніше поводитимуться зі зброєю, то успішнішими будуть операції на полі бою. Євген Онопрієнко, Геннадій Салівон, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».